вітання у прямому ефірі. Випуск «Новин факти» у студії я, Катерина Булучова. У Київському районному суді Одеси тільки-но завершилось чергове засідання по справі колишнього інспектора Державної служби з надзвичайних ситуацій Леоніда Бондаря. Чоловік проводив перевірки стану протипожежної безпеки на території дитячого табору «Вікторія». Наразі йому закидає службову недбалість. Нагадаємо, трагедія в дитячому таборі «Вікторія» сталася 15 вересня минулого року. В результаті пожежі вщент згорів один з корпусів табору, загинули три дівчинки. Наразі в суді перебуває наша кореспондент Олена Логінова. Олено, яке рішення прийняв суд? Судове засідання у справі колишнього провідного інспектора Державної служби з надзвичайних ситуацій Київського відділу ДСНС Одеської області. Суд прийняв рішення про запобіжний захід, саме задовольнив клопотання прокурора. Тож прийняв рішення, що Леонід Бондар залишиться під домашнім арештом, нічним домашнім арештом на 60 днів. Також задовольнив клопотання прокурора про відсторонення Леоніда Бондаря від посади провідного інспектора. Таке ж рішення було прийнято до цього. От також сьогодні розглядалося клопотання Тетяни Сагровець, це адвокат батьків трьох загиблих дівчаток. Це клопотання задовольнили. Воно заключалося в тому, що захист батьків трьох загиблих дівчаток просив суд про об'єднання двох справ. Справи інспектора Леоніда Бондаря та кримінальне провадження його начальника Валерія Дяченка, який теж проходить по справі у пожежі табору «Вікторія». Вони наголошували на тому, що до цього об'єднання є низка причин. Це одна з причин – це те, що це одне кримінальне провадження, тобто в таборі сталася пожежа, одні й ті самі потерпіли, а також і Леонід Бондар, і Валерій Дяченко обвинувачуються у одному і тому ж самому обвинуваченні по одній тій самій статті, тобто неналежне ведення своїх обов'язків, що призвело до тяжких наслідків, а саме смерті дівчаток. Тож суд постановив задовольнити це клопотання і передати на розгляд іншому судді Степану Галію цю справу, і щоб він вже вирішив питання, вже точно вирішив питання про об'єднання цих двох справ. Катерина. Дякую, Олено. І до інших подій. Пожежа сталася близько 2 години дня у багатоповерхівці на вулиці Армійській, 11 в Одесі. Квартира на 12-му поверсі згоріла вщент. Рятувальники евакуювали мешканців 22-поверхового будинку та загасили полум'я. Як усе було, бачив Валентин Блях. Собрали вещи и пошли пешком, потому что мы понимаем, что мы по лестнице надо идти, а не в лифте. Отключать в доме свет. У нас 21 этажа. С 21 этажа пришли пешком. А сколько там квартир было? Мы не знаем. Мы видим одну, но она сгорела полностью. Мы когда спускались, мы фотографировали, мы это видели, как она полностью сгорела. Аби загасити вогонь, на місце події прибуло 6 пожежних автомобілів. Прибытию подразделений было установлено, что горит квартира открытым пламенем на общей площади около 50 метров квадратных. Пожарно-спасательные подразделения работали по повышенному номеру вызова. Пожар номер 2 производилась эвакуация по основным лестничным клеткам жильцов дома. В результате тушения пожара никто не пострадал. Уничтожено имущество в квартире на площади 50 метров квадратных. В настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями устанавливается причина возгорания. Валентин Блях, факти.
Тінь Пушкіна відновлено на розі Дерибасівської та Рішельєвської. На цих кадрах ви бачите, як виглядає арт-об'єкт зараз. Нещодавно його розібрали через встановлення електростовпів. Тепер знову повернули одеситам. При цьому розташування Олександра Сергієвича трохи посунули від старого місця. Нагадаємо, тінь великого поета з'явилась в Одесі восени 2013 року на тому самому місці, де колись мешкав Пушкін у 23-24 роках 19-го сторіччя. Этот арт-объект «Тень Пушкина», она вошла, как мне сказали, во многие международные туристические каталоги. И для Одессы вообще вопрос туристов – это очень важный вопрос. Но сам процесс, конечно, был длительный и сложный. Но в целом объект восстановлен. И это очень хорошо, это говорит о том, что городу и людям не безразлично. Пока мы здесь работали по восстановлению, мы видели очень много людей, подходило, интересовались, как будет, что будет, советовали, куда сдвинуть и так далее. Ну это значит, это заинтересованность одесситов. Колективну фотовиставку презентують 31 травня в Одеській бібліотеці Грушевського. Подія відбуватиметься в рамках щорічного всеукраїнського фестивалю фотографії «Ukrainian Photo Camp». Головною метою цього фестивалю – популяризація української природи, флори та фауни, культури та історії українського народу. В експозиції учасники фестивалю представлятимуть роботи різні за характером, напрямками та техніками виконання. 3-м етнофестивалем «Кодема Фест» відзначили Трійцю в селі Івашків на півночі Одеської області. Серед новинок фестивалю – реставрація Трипільської хати. Це двоповерхова споруда із глини та соломи, в якій мешкали праукраїнці близько 5000 років тому. Також тут можна було скуштувати традиційні для Кодемського району страви, послухати народну музику, відвідати козацький стан. Фестиваль відвідало близько 8 тисяч гостей, як із Одеської, так і з інших областей України. Він тривав на 7 основних локаціях. Це реставрована Трипільська хата. Для її зведення місять глину, змішану із соломою. Будинки будувалися взагалі без гвоздя і без нічого. Тільки дерево, глина і болото. Бачите ви самі. Ось це клака називається, збирався весь люд. Все село збиралося, хто з того будувався, тому до всіх приходили всі. Це називається клака. Місцеві глину, робиться вальки. Ось це ми робимо вальки, болото, ще називають їх бутилочками зараз. У цьому році ми представили Трипільську хату. На превеликий жаль, не вдалося повністю завершити так, як планувалось, тому що глина сохне довго, а вона буде ще розписана. Причому розписана із мотивів на керамічному посуді трипільців саме Кодемщини. Сценіруємо сценку, як зароджувалося землеробство. Тут ви бачите на цій площадці, як сіялася пшениця, як добувався хліб, як люди мали пищу. На тому плані оралася спочатку земля, потім сіячі засіювали вручну пшеницю і борунували. А далі процес вже жнинці йшли, жали серпом, і молотильщики молотили оце таким знаряддям, називався, мабуть, ціпок він, чи як там. І вже далі процес йшов жорна, отакі були жорна, де мололося зерно, і вже получалася пшеничка, мука. Ось Костя, крутиш, Костя. І от мукички, бачите, ось морочно вам прибачаю. Це інструмент наших прадідів. Це називалося жорна. Коли моя дружина, я їй накосив пшенички, вона потім збиває з ціпом, я беру пшеничку, кидаю ось сюди, в цю дірочку, ось так, туди толочу і кручу, і виходить мукичка борошно по-нашому українська.
яка дуже смачна, тому що вона без всякої хімії, це зручна, ручна праця. І дуже смачна для дуже смачних і варенички, і блинчиків, і хлібчик дуже гарний. А моя виноградна підходить для всіх. Правда, після неї треба до пуття закусити, бо може світ закрутитися. З давніх давен в нашому селі гналися з різних продуктів. Тобто і сливок, і вишнева, і малясовка, і хлібна, і акаційова, і цукрова, і бурячанка. Різні були види, і люди по-різному, яка кому до душі припадала, з того і гнали. На кожне свято і на кожну подію, чи вона весела, чи вона сумна, завжди виготовляли цей народний продукт, тому що без нього, навіть і зараз, без чарочки і немає обіду, як то говориться. Скуштуйте нашого натурпродукта. Добре, скуштуйте. Лікарство. Захрипло. Зараз перестану захрипнути. Все, зараз все пройде, всі болячки пройдуть. Олена Халілова, Олексій Расамахін. Факти. На цей час у мене всі новини. Більше дивіться у наступних випусках фактів та на нашому каналі на YouTube. Підписуйтесь також на нашу сторінку у Facebook. До зустрічі!